Неповнолітні жриці кохання для іноземців. На Дніпропетровщині викрили потужну порностудію, в якій працювали дівчата-підлітки. Юні повії, зізнаються, жили в комфортних умовах на повному пансіоні, а заробляли не гірше за батьків. Про будинок розпусти, який довелося брати штурмом, розкаже Артур Терещенко. Телефон. Камера фіксує. Спецпризначенці зі зброєю в руках, оголені повії на підлозі. Поруч із затриманими розкидані нижня білизна і гумові предмети еротичного змісту. На столах – ноутбуки з відкритими порносайтами. В елітному заміському будинку під Кривим Рогом накрили справжню порностудію. В ній у режимі онлайн працювали дівчата-підлітки. 24 години на добу неповнолітні красуні виконували забаганки іноземців. Здесь работали девочки, занимались, не знаю, как это называть, типа порнографией на камеру. Потом легли спать, и залетает банда чуваков в костюмах и тупо начинает ложить всех на пол. Під час спецоперації правоохоронці затримали двох порноділків і чотирьох жриць кохання. Двом повіям, які називають себе веб-моделями, всього 15 років. Ще одній – 17. А ви тут чим займаєтесь? З парнем приїхала. А де ваш парень? В кімнаті сидить. А чим ваш парень тут займається? Деньги считаю. За роботу дівчат. Як іменно роботу? Веб-моделі. Своєї роботи працівниці студії не соромляться. Але стати впізнаваними у власній країні бажання не мають. Я не хочу бути популярною. Ховаючи обличчя під ковдрою, юні моделі зізнаються – заробляли не гірше за батьків. За 2 тижні около 2000. Під час обшуку правоохоронці вилучили велику кількість речових доказів. Серед них – відео та оргтехніка, злочинна бухгалтерія та особисті записи інтернет-путан. За фактом виготовлення і розповсюдження матеріалів порнографічного змісту розпочали кримінальне провадження. Організатору грозить наказання вплоть до лишення свободи сроком до 7 років. В случае доказання вини моделі, вони також будуть привлечені до відповідальності. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.